Ну і тим часом українські військові почали навчання на танках «Абрамс» у Німеччині. Про це заявили в Пентагоні. За словами речника відомства підполковника Гарона Гарна, перша група із близько 400 українських військових уже почала навчання на американських танках «Абрамс М1». Програма триватиме 10-12 тижнів. Зокрема, для близько 200 військових у п'ятницю розпочався загальновійськовий інструктаж, а інші 200 бійців почали тренуватися, як заправляти та обслуговувати танки.